У Чернівцях почали приводити до ладу вулицю головну. Перед цим на дорозі у центрі Чернівців замінювали газові комунікації. Попередні труби тут пролежали у землі більше 60 років і стали непридатними. Засипати траншеї і перекладати бруківку у місті почали з приходом тепла, бо проводити такі ремонтні роботи при мінусовій температурі – це зайва трата сил і грошей, кажуть робітники. Адже тоді б земля просіла і на дорозі утворилися хвилі. На даний момент дозволяє погода, і зараз ми цим і займаємося. Засипаємо основою і закладаємо на місце бруківку. Майстри кажуть, якщо і надалі буде плюсова температура, то приведуть до ладу й решту дороги на ділянці від вулиці Гагаріна до зупинки театр «Ляльок».